Не кожному щастить відзначати сторічний ювілей. За плечима Францішки Лаврентіївни цілий вік, сповнений нелегкими випробуваннями. Дитинство було таке, якому не позаздриш. Революція, розруха, зледене життя. Та й заміжжям вона довго не потішилась. З поля бою не повернувся коханий чоловік. Залишилась вдовою з двома дрібненькими діточками. Пережила голодомори. Жала серпом, косила. Важко працювала в рильничій бригаді місцевого колгоспу. Сапою обробляла нескінченні рядки буряків, а потім вручну ще й копала. 50 сотих. Тож дивлюсь, що кінця краю не видно. Сама обробляла, ще так було, що 3 роки лопаткою купала 50 соток. А кому ви завдячуєте отакому опікуванні? Хто коло вас ходить? Броня і Сташа. Так. А що, і що ви скажете про Броню? Дуже хороша. Ще лучше, як родона дитина. Мабуть, вбога чимало заслужила, щоб дожити до такого ювілею, так зауважив представник районної влади, який завітав до ювілярки і зачитав указ від президента України Віктора Януковича. Дорога Францішка Лаврентівна, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незамності перед воєнними лихоліттями та труднощами після воєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю. Радію, що переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З глибокою повагою, президент України Віктор Федорович Янукович. Як говорить сама ювілярка, життя її було надзвичайно важким в сльозах і в роботі. Це, мабуть, і додало їй гарту. А ще секрет її довголіття – в любові до ближніх, у відкритості душі. Такий розум, як в тої людини, така пам'ять – це на рідкость. Щоб сьогодні 100 років, вона все пам'ятає з першого дня. То, що було колись, то, що зараз. Ти прийдеш до неї, переговориш з нею, то ніби людині 40 років. Вона такі запитання тобі дає, вона все з тобою розсуждає. Це зверху дано. Її робота тримає до цієї пори. От ще 2 роки назад вона бараболю купала. І не давай її робити, то вона плаче. Ювілярку прийшли привітати сільський голова, представники соціальної служби, учні місцевої школи, творчий колектив району будинку культури, сусіди і подруги. Сто років для світу – маленька крихта в просторі часу, 100 років для людини – майже вічність. Про насичені подіями будні, тяжкі і радісні хвилини життєвого шляху Францішки Янчук дивіться у моїй авторській передачі «Свою Україну любіть», яка вийде 17 листопада. Раїса Токар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.